Пане Валерію, я вас вітаю в нашій студії. Доброго дня. Ви зараз вже заслужений майстер спорту, а також заслужений тренер України з богатирського багатоборства. Але от саме звання заслуженого майстра спорту отримали зараз, під час повномасштабної війни. Що для вас це значить? Ви знаєте, до звання заслужений майстер спорту, а це Олімп, це вершина будь-якого, для будь-якого спортсмена в Україні. І це те, про що багато хто мріє, мало хто прагне і ще менше хто досягає цього. Тому у мене, наприклад, півжиття пішло до досягнення цієї цілі. 18 років я у змагальному спорті, близько 200 турнірів, дуже багато міжнародних змагань, близько 70 в моїй кар'єрі. І це було насправді дуже важко, тому що критерії дуже важкі, жорсткі. І є багато і бюрократичних моментів, які треба всі правильно зробити. І, знаєте, в такий непростий час ми живемо зараз. І так припало, що в 2020 році повністю рік випав, був відмінений взагалі чемпіонат світу з богатирського багатоборства. Чемпіонат Європи був в Польщі, я не зміг на нього виїхати, хоча був в феноменальній формі, бо Україна тоді знаходилась в червоній зоні, і взагалі лише олімпійські види спорту завдяки лобі Міжнародного олімпійського комітету могли виїжджати на змагання по світу. А не олімпійські види спорту було дуже важко. Ми, маючи всі документи, всі дозволи від нашого Міністерства спорту, просто не могли виїхати за кордон в Європу, бо Україна була в червоній зоні як країна. Тому такі випробування припали на цей час, на останні роки, 2020 рік, 2021 рік, повномасштабне вторгнення і окупація мого рідного Мелітополя. Це було дуже важко. І знаєте, в професійному спорті, в спорті вищих досягнень, дуже важко тримати роками форму. Це мало кому вдається. Це повинно бути десь і професіоналізм, і генетика, і запас здоров'я, бо в нашому виді спорту надважкі ваги. І ти завжди, організм працює просто на грані. І роками це тримати, і ці удари долі тримати, це дуже-дуже важко. І мені знадобилося набагато більше часу, якби у нормальний час, якби не було цих пандемій, не було війни в нашій країні. Але тим паче, не дивлячись ні на що, вдалося все-таки досягти своєї головної спортивної цілі. І, в принципі, мені не вистачало до 24 лютого лише 11% однієї дев'ятої на заслуженого майстра спорту, не дивлячись на всі ці труднощі, що були до того. І все було вже розплановано, у мене було декілька чемпіонатів світу, особистий, парний, командний, з окремих вправ. Тобто на одному з п'яти чемпіонатів світу мені було досить зайняти з першого по третє місце, щоб отримати це звання. Але почалась повномасштабна війна. Перші півтора місяці я взагалі жив в Мелітополі в окупації, і зовсім було не до тренувань, звичайно. Коли я виїхав сюди, в Запоріжжя, я також спочатку не тренувався. 5 місяців я займався волонтерською діяльністю, ні одного тренування не було. Але потім вже так сталося, що пішов знову в спортивний зал і пішов не від того, що мені хотілося готуватися на командний чемпіонат світу, чи, скажімо так, я згадав про те, що мене зовсім трошки залишили до заслуженого майстра спорту, пішов, тому що почала боліти спина. Бо ми всі спортсмени, нам не можна так, знаєте, дуже швидко в одну мить бросати заняття спортом, кидати. Тому пішов просто для того, щоб трішки поправити здоров'я. Але так вже сталося, що за 2 місяці набрав форму, і потім ми все-таки в цьому році командний чемпіонат світу був у Німеччині в кінці жовтня. І підготувався, ми з командою поїхали, зайняли в дуже напруженій боротьбі 2-е місце. І мені цього вистачило, щоб досягти своєї цілі. І дуже радий цьому. А як, власне, було морально? Оскільки, знаючи, що ваше рідне місто Мелітополь зараз знаходиться в тимчасовій окупації, і ви не можете з нагородою повернутися туди, як морально вдалося вам це? Ну, знаєте, знову ж таки, я представляв собі цей момент ще рік тому, коли я вже був на фінішній прямій.
я думав, що якраз я отримаю десь плюс-мінус це звання під свій ювілей, під 35-річчя. Я думав, це об'єднати ці дві події. І було дуже-дуже багато людей, яким я хотів подякувати, зробити таке серйозне, скажімо так, святкування цієї події. Але зараз нам не до святкувань, звичайно, тому набагато скромніше це все сприйняв. Я хочу сказати, що мелітопольці, вони залишаються дуже-дуже згуртованими зараз. І де б вони не знаходились, немає значення. Більшість, звичайно, актив міста знаходиться в Запоріжжі, продовжує працювати на перемогу. Але де б не знаходилися, ми підтримуємо зв'язок. У нас медійна складова дуже добре працює. Тому, в принципі, всі ті, хто зі мною мав розділити, скажімо так, цю мою перемогу, моє свято, вони хоч і дистанційно розділили, тому все нормально. Власне, ви вже особисту перемогу здобули. А які ж цілі далі? Мета така, щоб продовжувати прославляти Україну на міжнародній арені, тому що це є і наша, скажімо так, це наш спортивний фронт, він повинен працювати. І це пропаганда в хорошому сенсі нашої української міці спортивної. Поки що є здоров'я, є бажання, хочеться подорожувати на самі престижні змагання міжнародні. І в першу чергу в ті країни, в яких я ще не був, тому що... Я вже виступав десь близько більше 20 країн, і в деяких по 5, по 6 разів вже бував на міжнародних змаганнях. Хочеться поїхати на нові континенти, на нові країни, на нові змагання. Наприклад, серія Arnold Classic, мене цікавить Австралія, Південна Америка і Африка. Я думаю, що наступного року почну з Африки, а далі подивимось. І просто отримувати задоволення, прославляти країну, прославляти наш Запорізький козацький край, Мелітополь, і отримувати задоволення від процесу. А чи важко вам, якщо так, то наскільки те, що, знаєте, ви берете участь у міжнародних змаганнях, прославляєте Запорізький край, рідний Мелітополь, але за кордоном, а зараз безпосередньо в Мелітополі не можете приймати і брати участь у змаганнях, приймати спортсменів, наприклад? Ну, звичайно, важко, тому що Мелітополь – це один, напевно, з трьох осередків, а можливо, навіть з двох осередків поряд з Києвом, який був центром богатирського руху, богатирського багатоборства в Україні. Починаючи з 2017 року, я почав проводити чемпіонати Європи і чемпіонати світу в Україні. І якщо взяти наш регіон, це Запорізька область, Запоріжжя, Мелітополь, в нашому регіоні побували за останні 6 років 375 іноземців з 27 країн світу. І знаєте, такі 27 країн – це не ближнє зарубіжжя. Це були і Японія, і Чилі, Уругвай, Канада, США, дуже багато разів, Австралія. Об'єднане Королівство було представлено повністю, вони вже приїздили як до себе додому. І коли вже на п'ятий, на шостий раз з Англії приїжджали атлети, і ми списуємось перед змаганням, я пишу, скільки ви прилітаєте в Запоріжжя, я вас буду зустрічати. Вони кажуть, розслабся. Нас не треба зустрічати, нас зустрінуть наші друзі із Мелітополя. Тобто вони вже були, вже на п'ятий-шостий раз, коли з Британії прилітали атлети, вони вже були свої друзі, вони товаришували вже сім'ями із Мелітополя, які вони казали, нам не треба не готель, нам нічого не треба, не хвилюйся, ти нам прийшли розклад, у котрій годині буде зважування, у котрій годині і де будуть змагання. І ми прийдемо вже на зважування, на змагання. А нас зустрінуть, ми будемо жити у наших друзів. Отакий був у нас рівень, це був, в принципі, в Запоріжжі ми два рази проводили командний чемпіонат світу у 2017 році, у 2021. Тому дуже високий організаційний був рівень, і я, звичайно, за цим сумую, тому що це була дуже велика частина мого життя і дуже яскрава частина мого життя. Такі, знаєте, атлети колоритні із таких країн, зі всіх континентів приїздили. Ну, я думаю, що, знаєте, це зовсім скоро повернеться. І вже після нашої перемоги, я думаю, що ще більше атлетів із ще більшим задоволенням будуть приїздити в Україну і саме в Мелітополь, в Запоріжжя, тому що Мелітополь зараз в світі на слуху. І я думаю, дуже багато хто захоче його відвідати з туристичною целью і поєднати зі змаганнями. Тому, в принципі, немає часу сумувати, ми працюємо і зовсім скоро повернемось до своєї звичної діяльності. Як щодо мотивації, як вдається її знаходити, оскільки буває морально
важко, і важко не лише морально, а й фізично, оскільки не завжди можна, скажімо так, іти за графіком тренувань, десь якісь пропустити, а тим паче, якщо бачите, що рідний населений пункт в окупації чи під обстрілами, якось тут знаходити мотивацію спортсменам? Ну, знаєте, дуже-дуже важко. Чесно скажу, дуже важко. Я, знаєте, це не пусті слова, коли кажуть, що любов спасе світ. Це так і є, тому що мене мотивує любов до мого виду спорту, мене мотивує любов до цих емоцій, я за ними дуже скучав, коли не займався 5 місяців. Коли ти проходиш якийсь дуже важкий шлях, долаючи труднощі, долаючи травми, біль, який тебе супроводжує всю дорогу, фізичний біль, а часом це бувають і депресії, також визвані тим, що дуже довгий період часу буває важко, ти переступаєш через себе знову, і це може привести також до депресії. Вона, ти неважливо, ти тендітна жінка чи ти 110-кілограмовий богатир, це не має значення, всі ми люди, тому буває дуже важко. І коли, звичайно, через півтора місяці багато чого я пережив, знаходячись в Мелітополі за цей час, багато чого побачив, і головне, що роботаючи головою гуманітарного фонду, я пропустив через себе, особливо за перші півтора місяця, дуже-дуже багато людського горя. Все це пройшло через мене, у мене були кожного дня, перший місяць, більше сотні дзвінків з якимись дуже нагальними проблемами, питаннями, які мене просто благали вирішити. Комусь треба було інсулін, комусь ельторексин, комусь переливання крові, така, хтось там потрапив в аварію, хтось снаряд упав вдома і треба термінова операція. Ну, було дуже важко, скажу чесно. Я був виснажений просто, як вижатий лимон. І потім, коли я вже в квітні виїхав, звичайно, тут уже повітря свободи, воно трішки поправило моє здоров'я, але все одно ми працювали зранку до ночі взагалі. І я тоді, якщо чесно, ну, перші, напевно, 3 місяці я взагалі ні разу не згадав про змагання взагалі. Настільки я був зосереджений на цій роботі, яка була дуже важлива. І я не сумував, а потім вже десь через 4 місяці я почав потихеньку згадувати, якось почав вже сумувати, вже хотілося мені, ну, цих емоцій, мені вже не вистачало дуже цього. І через 5 місяців пішов на тренування, про змагання не йшла мова, але трішки так поправити здоров'я. Але потім форма, м'язи пам'ятають, 18 років вони не могли пройти так, знаєте, крізь мене, і м'язи пам'ятають, достатньо швидко я набрав форму, і вже потім захотілося вже поїхати кудись на змагання, виступити, і от була серія змагань у Європі. Спочатку я виграв Кубок Франції, приїхав. Це такі були перші змагання, щоб згадати через 7-8 місяців простою, згадати майданчик, відчути. Виграв Кубок Франції, ця перемога також вона мене підбадьорила. Потім після Франції полетів на Гран-прі Грузії. В Грузії виграв Гран-прі Грузії. Повернувся в Німеччину, там ми зайняли 2-е місце з командою, з національною збірною. Програли лише півбала збірній Чехії. Це було дуже драматично, ми перед фінальною правою лідирували на півбала, а в останній праві нам вже не вистачило сил, тому що, ну, у нас команда така, скажімо так, війна досить так серйозно вплинула, тому що один з товаришів, він з Кремінної Луганської області, втратив там абсолютно все. І дуже-дуже важко йому було, переїхав в Київ. Інший діючий військовослужбовець із Дніпра, і перші 2-3 місяці був на передовій. Також форму не вдалося на 100% повернути. Ну і оце, ці всі, скажімо, фактори, вони вплинули на те, що, ну, нам не вдалося просто, як ми не хотіли, ми дуже хотіли перемогти, ми дуже хотіли присвятити цю перемогу Україні, і у нас була колосальна підтримка в Ландсхуті в Німеччині нашої діаспори української, дуже багато людей приїхало зі всієї Німеччини нас підтримати, там таке відчуття було, що змагання проводились десь в Україні, в Києві, а не в Німеччині, тому що все було в українських прапорах, в символіці, і пісні українські, підтримка, все.
Ну і ми зробили все, що змогли, але збірна Чехії – це також наші друзі, серйозні атлети. Вони 6 років, ми їх вигравали, і вигравали, бувало, і 5-0 дуже багато разів на чемпіонатах світу 2017 року, 2019 року. Вони вже там підсилувались і чемпіонами світу з Австралії, брали собі в команду, що вони тільки не робили. Ми їх вигравали 3 рази з сухим рахунком 5-0. Але зараз у них дійсно така дуже потужна команда, вони 6 років готувались, і ну, я не можу сказати, що вони незаслужено виграли, тому що в спорті це не лише, знаєте, мірятись м'язами, хто більше гантель підніме. Це ціла історія стоїть за тим, коли ти виходиш і щось піднімаєш, щось робиш. Це дуже багато, скажімо так, роль грає і удача на змаганнях, це без неї нікуди, бо буває, що не завжди перемагає найсильніший чи найталановитіший. Удача грає роль. І обставини, звичайно. Ну, так склалися обставини, що цього року, ну, ми були триразовими чемпіонами світу, єдиними, скажімо так. Крім нас, тільки один раз Польща вигравала, також в драматичному там поєдинку в останній вправі в 2019 році. Це була також драма дуже велика, ми там програли дуже, дуже маленьке, на 0,19 секунди. Це рідко таке буває в богатирському багатоборстві. І драматичний був такий фінал і програш. Наступного року ми на чемпіонаті Європи командному їх розгромили 5-0, взяли реванш, але це був командний чемпіонат Європи, не чемпіонат світу. В цьому році збірна Польщі, наші друзі, третє місце зайняли. Тому, скажімо так, зробили все можливе, але трішечки не вистачило, але те відношення земляків наших до нас, те, як ми билися на майданчику, я думаю, це також можна розцінювати як перемогу в даних обставинах. Окрім того, що маєте, скажімо так, особисті перемоги як спортсмен, ви ще й тренер. Чи зараз вдається тренувати? Ви знаєте, мої учні, я завжди тренував небагато спортсменів. Я тренував лише спортсменів на досягнення вищих спортивної мети і спортивних цілей. Тому в мене було там 5, 6, 7 учнів завжди, не більше. Я ніколи не тренував там когось, щоб хтось хоче набрати м'язи, там наростити, чи хтось прийшов, хоче десь скинути вагу. Ні, це не до мене, це до когось іншого. Я, якщо беру тренувати людей, ціль є така – виграти чемпіонат України, стати призером чемпіонату світу, стати чемпіоном світу потім десь, виграти міжнародний турнір. Лише найвищі спортивні цілі. Тому у мене останнім часом було лише 6 учнів. А дівчина, яка чемпіонка світу з Кривого Року, Тетяна Давиденко, вона вже закінчила кар'єру. Дівчинці 42 роки, вона вже хоче відпочивати, займається в залі для себе, фігура там, вже все. Ще напередодні, 24-го, до минулого року вона завершила кар'єру. Мої учні, один виїхав в Німеччину, продовжує там тренуватися, продовжує виступати на змаганнях, зараз пройшов відбор на чемпіонат світу. Із 150 атлетів, які приймали участь зі всього світу у відборі, зайняв друге місце, потрапив в топ-10. І плануємо наступного року, що він у Великобританії виступить на чемпіонаті світу. І ще 3 учні, на жаль, 2 з них знаходяться в окупації, не тренуються. Один також виїхав і також не тренується. Тобто зараз, якщо так взяти по факту, то я треную одного свого учня, продовжую тимчасово, інші на паузі. За вашу спортивну кар'єру, як і спортсмена, як і тренера, які змагання вам, скажімо так, найдорожчі і найбільше запам'яталися? Як знаєте, як це не дивно, найбільше запам'ятовуються ті змагання, де ти програєш, а не там, де виграєш. Тому що ну, там драма, це емоції, які набагато довше з тобою, бо він, смак перемоги, він такий досить нетривкий. Бо ти дуже багато сил витрачаєш, коли йдеш до цієї перемоги, дуже багато енергії. У тебе вже нічого не залишається, коли ти здобуваєш цю медаль, ти вже вистраждав, виродив цю медаль, цю перемогу, і там вже сил на святкування, ну, багато, ти вже сприймаєш це те як факт. Для когось, можливо, це десь несподіванка, для когось, можливо, там радість більша, а для тебе це вже констатація факту, бо ти вже на змаганнях, коли долавиш цей біль, труднощі, ти все це вже вимучив, скажімо так. А от коли ти програєш, це і програєш драматично якось,
то це вкарбовується в пам'ять набагато більше. І для мене от найбільше якось пам'яті от саме програш збірні Польщі на командному чемпіонаті світу, тому що у нас така історія відносини збірної Польщі. Ми на командних чемпіонатах світу лідерами являлись багато років. Зараз Чехія до нас ще приєдналась і США. Але от 2017 рік, 18, 19, ці роки, вони, коли я став капітаном національної збірної 17-го року, вони там була така битва не на життя, а на смерть. Просто-напросто. На чемпіонаті Європи командному 2017 року ми на один бал програли збірній Польщі. Драматично там через травму нашого спортсмена. Потім ми дуже їх чекали на командному чемпіонаті світу цього ж року, щоб через 3 місяці, щоб взяти реванш. Ми готувалися як звірі, збірна Польщі не приїхала. Ми виграли суперників, там Канада, Чехія, Норвегія, Грузія. Ми виграли з сухим рахунком, всі 5 прав ми виграли усіх, хто приймав участь. Польщі не було. У 18-му році Польща приїхала на чемпіонат Європи командний. Ми трішки вже підостили за рік, вже так, ну все одно ми дуже були налаштовані, ми їх розгромили 5-0. Але вони приїхали на чемпіонат світу потім, краще вже підготувалися. Після перемоги 5-0 ми вже трішки розслабились, і вони в дуже драматичній боротьбі. 2 вправи виграли вони, 2 ми, в 5-й нічия і 6-та права, коли вирішується все. І от на 6-й вправі ми програли на 0,19 секунди. Це дуже маленька, феноменальна така подія. Це дуже рідко таке буває в нашому спорті, такий маленький відрив. Там треба було фотофініш робити з допомогою відеокамери. І також це дуже боляче нам було. У 2019-му ми почали готуватися, щоб взяти реванш. Все, я відмовився від участі в особистому чемпіонаті світу, хоча я був в дуже хорошій формі. І мене команда попросила, бо 2 дні підряд були. Перший день особистий чемпіонат світу, на наступний день командний. Моя команда попросила, казала, будь ласка, хоча я готувався півроку на особистий, не приймай участь, нам потрібні кожні наші сили, нам потрібно все для того, щоб взяти у них реванш. Обов'язково. Я за 3 тижні відмовився, перебудував підготовку тільки під командний. І що ви думаєте, за два тижні до командного збірна Польщі знімається зі змагань. Я вже поміняв підготовку, все, вже налаштування поміняв в своїй голові. І ми знову всіх розгромили 5-0. Ну і потім 2020 рік випав, а в цьому році вже покоління польське помінялось, вже зовсім інші атлети, у них зміна поколінь, дещо слабша команда, тому вони вже не сперечалися за перемогу з нами і з чехами, а у нас розпочалася нова історія зі збірною Чехії, яка зараз на піки, і ми вже готуємось на наступний рік, Париж, Франція, де вже будемо брати реванш у Чехії. Польща поки що треба трішки ще потренуватися. А які нагороди найцінніші? Найцінніші для мене дуже важливі змагання – це чемпіонат України, по-перше, національне змагання. Я дуже і поважаю, і ціную цей титул. Національний чемпіон є національний чемпіон. Зараз наразі я є одним з 2 атлетів, які 5 разів вигравали чемпіонат України. Я виграв 5 разів підряд. На першому своєму виступу в 2016 році я програв, зайняв 2-е місце нашому заслуженому майстру спорту, який зараз зі мною в команді, Віталію Герасимову з Дніпра. А наступного року я взяв реванш. І от у 2017 році я як виграв, 5 років я є діючим чемпіоном України. І зараз, от наступного тижня, буду намагатися вже 6-й раз стати. Це по-перше, і по-друге, змагання – це командні чемпіонати світу. Це ті змагання, які я не те, що ціную, я їх дуже люблю. Це не передаває мені емоції. Коли ти виступаєш в особистих змаганнях, ти представляєш все таки, ну, ти розумієш, так, ти виступаєш під прапором України, але ти представляєш сам себе. І десь якась твоя невдача особиста, це твоя трагедія. Ну, ми ж там, скажімо так, не боксери, там, щоб мільйони за нами слідкували, і, знаєте, ми відчували цей тиск, і що люди там, скажімо, десь заплатили за трансляції, купили квитки, приїхали вболювати там на другий кінець світу, і є якась відповідальність, і ти там в першому раунді нокаутом проіграв, і ти думаєш, як я винен, як я підставив людей. У нас, звичайно, все набагато скромніше, тому, а от командні чемпіонати, це ти тягнеш, особливо як капітан, це ти відповідаєш і за команду. І дуже часто буває таке, що хтось травмується,
міняється абсолютно стратегія, тактика, тобі вже треба щось робити те, що ти не повинен був робити, перестроюватись повністю, включати додаткові резерви. Тому це зовсім інший адреналін, емоції, драма. І тому я от дуже, мої найулюбленіші змагання – це командні чемпіонати світу. Ви, власне, вже на початку нашої розмови трохи згадували, але тепер хочеться більш детальніше, скажімо так. Власне, з рідного міста Мелітополь, яке нині тимчасово окуповане, ви виїхали в квітні. Як до цього, як, власне, прийняли, ухвалили рішення для себе все-таки виїжджати, а не залишатися, і як діяли в перші дні, згадайте, будь ласка. В перші дні я взагалі зустрів повномасштабну війну в потязі. Я їхав на зустріч нашим міністром спорту. І там повинні були вирішувати серйозні питання для Мелітополя, Запорізької області в плані спорту. Але, звичайно, ми не зустрілися. Потяг зупинився десь о 6 ранку на в'їзді в Київ, стояв 2 години. Ми не знали, нам виходити, якось їхати додому, чи ми далі поїдемо вже. Усіх була паніка, звичайно, коли ми приїхали в Київ. Все було вже зачинено зранку, не працювали ні ресторани, навіть якісь вагончики, оці багато яких є на залізничному вокзалі в Києві, нічого взагалі не працювало, ні ларьки, як і нічого. Було холодно, звичайно, 24 лютого, і на вулиці стояв, і завдяки Інстаграму вдалося якось добратися додому, тому що я виставив об'яву, що хто може із Мелітополя, з мелітопольців повертається додому в своїй сім'ї, там, я не знаю, візьміть мене з собою, треба якось поїхати. Через 5-6 годин знайшовся хлопець знайомий, який повертався терміново додому, ми на машині приїхали. Приїхали десь уже у 2-3 ночі, не розуміли, що коїться. Але вже в перший день о 14:00 вже російські війська стояли на южному в'їзді в місто. І наших військ вже не було у місті. Тобто ми цього ще не знали поки що. Ми не розуміли, що там, це танки чиї, наші чи їхні. Намагалися бути вдома з родиною. Звичайно, якісь десь вибухи, це ми зараз знаємо, та це десь далеко, а тоді ж ми не розуміли, наскільки це далеко. Постійно бігали в підвал, постійно ніяких сирен, нічого не було у місті. Повітряних тривог, ППО, це ж, звичайно, нічого не було. І перші 3 дні було дуже важко, дуже важко. Вночі в підвал з дітьми, і страшно, і важко. 27-го вже лютого, начебто, вибухи трішки припинилися, стрілянина також припинилася майже. І я вирішив, поряд зі мною знаходиться моє робоче місце, кафедра фізичного виховання і спорту ДАТУ, мого університету. Я вирішив туди сходити, подивитися, як там справи, чи все там в порядку, чи взагалі вийшли на роботу, працюють чи не працюють наші чергові. І коли я туди йшов, я на свої власні очі побачив початок мародерства. Тут тобі грабують, а тебе виносять. Поряд фокстрот тягнуть все на світі. Там бабуся штовхає якесь офісне крісло таке через дорогу кудись додому. 2 циганки по 50 кілограмів велику морозильну камеру вдвох тягнуть в газель, загружають. Хтось там вже заліз в офісні приміщення, витягує ноутбуки, сервера, десь там меблі якісь офісні тягне з частних вже офісних приміщень. Тут зривають решітку і вламуються в аптеку, і в пакетах все підряд виносять. І це все на моїх очах було. Люди приїжджають, починають охороняти свої, забирати із рук, стрілянина починається між місцями. Це було дуже-дуже жахливо. І якось, знаєте, коли я це побачив, у мене щось в голові клацнуло, і я зрозумів, що через декілька днів, якщо це зараз не припиниться, то через декілька днів місто може бути повністю розграбовано, а я розумів, що ми вже ізольовані, і просто людям не буде чого їсти. Бо, ну, це ні для кого не секрет, багато людей, які виходили на роботу, заробляли гроші, і не було у них ніяких запасів, там, скажімо, зберігань, да? І тиждень, 2 тижні, і може початися вже голод. Тому якось у мене прийшла ідея, що треба щось робити і запускати якийсь штаб допомоги людям. Я не знаю, як це прийшло, ну я ніколи про це не думав. Ці жахливі події, вони якось спровокували такі думки в моєму мозку. Я повернувся в спорткомплекс свій,
І відразу в Інстаграм, ще тоді зв'язок був нормальний, я дав, написав повідомлення про те, що хто хоче, приходьте завтра в наш спорткомплекс, давайте будемо разом робити штаб допомоги нашому населенню. А також, хто може жертвувати якимись продуктами, підприємці там і грошима, давайте будемо все це організовувати. І якось воно так пішло потихеньку, пішло. І наразі, можна сказати, що з таких гуманітарних штабів Мелітополя це найбільший. Власне, як вдалося його організувати, скажімо так, одразу під носом в окупантів? Ну, ми не були єдиними, я скажу так. Ми не були єдиними. Відразу в ці ж перші дні організували такий же штаб наша місцева влада. Прямо в центрі у нас там в ДК Шевченко. І також були у нас благодійні фонди, які працювали вже багато дуже років. Мелітополі. Вони також почали там. Ну, хто формат був різний, але суть єдина. Це допомога людям, які цього потребують. Наприклад, хтось там готував гарячі обіди, вивозив кудись на центральний ринок, чи вже об'яву давав, де буде знаходитись. Люди вже знали кожного дня. Хтось там допомагав лікарням, завозив. Таких було організацій, хтось більше, хтось менше, там достатньо багато спочатку. Влада діяла наша деякий час, до того там буквально 10 днів перших вона діяла номінально, поки нашого мера не викрили. Потім вже всім стало зрозуміло, що вже буде зміна влади в місті. І відразу той штаб офіційно закрили, коли його викрили, відразу закрили, всіх розігнали. Міський маєте на увазі? Міський, так. Всіх розігнали. Але ми і ще два штаби продовжували працювати, таких великих. З часом їх також почали закривати. Ну, скажу так, що до нас також приходили, але приходили особисто до мене, не до фонду, хоча я знаходився на робочому місці. Я не можу зараз розповісти всіх подробиць, але, слава Богу, я тут і живий. Це диво, можу сказати тільки так. Це диво. І друге диво те, що у них не було ніяких претензій або якихось, я не знаю, коректив, вимог до роботи нашого фонду. Я не знаю чому, але ми досі працюємо в Мелітополі, єдині, які досі працюємо в своєму приміщенні, допомагаємо людям і достатньо широкий був, зараз, звичайно, менше в силу там обставин, достатньо широкий спектр нашої діяльності був, і ми як працювали з 2 березня, так майже без зупинку і працюємо по сьогоднішній день. Як ухвалили рішення виїжджати? І, власне, як вам зараз звідсіля вдається керувати роботою штабу? Я розумів, що треба мені для того, щоб розвернутися і почати працювати в максимальному режимі, мені треба виїжджати сюди. Це була одна причина, а друга причина – те, що для мене особисто і для моєї сім'ї залишатися в Мелітополі вже було дуже небезпечно. Тому ось ці дві причини, вони спонукали мене у квітні виїхати сюди, і ми вже почали серйозну роботу. Дуже багато людей, які не виїхали не від того, що вони не хотіли чи не хочуть, вони не можуть. У багатьох є якісь родичі з серйозними хворобами, які просто не переживуть цієї дороги. У багатьох у когось є ще якісь причини, тобто там дуже багато наших людей, які живуть і чекають, скажу так відверто. Тому я, звичайно, спілкуюся з ними, підтримую зв'язок, і родичі в мене там є, залишаються і в Херсонській області, і в Мелітополі. Як вдається працювати нашому фонду весь цей час і зараз? У нас дуже сформувалася дуже потужна команда, дуже. При тому, що ніхто з цих людей навіть ніколи навіть не думав про те, щоб бути волонтером чи працювати в якомусь гуманітарному благодійному фонді чи штабі. Ми все якось так, там, один диспетчер логістичної компанії, інша журналістка і власниця весільного салону, ще один завідувач кафедри історії з педагогічного університету, підприємець, інспектор податкової поліції. Там, ну, просто різноманітні люди. Просто, ну, і десь кістяк такий, 30 чоловік у нас був. Багато хто зараз, звичайно, виїхав вже за цей час.
дуже багато. Але є ще чоловік 15, які продовжують працювати, хтось друг друга змінював один одного. І саме завдяки команді потужній вдається і все працює як годинник. І зараз, звичайно, ми трішки збавили наші темпи. Якщо ми раніше видавали кожного дня 500-600 продуктових наборів в Мелітополі, і зараз у нас цифра вже на даний момент, я думаю, що вже через тиждень ми вийдемо на 70 тисяч виданих продуктових наборів в Мелітополі. Збираємо гроші тут, знаходимо, ну не тільки тут, по всьому світу, тобто в інтернеті ми збираємо. До речі, якщо топ-5 країн, які найбільше допомогли Мелітополю через наш фонд в закупці ліків і продуктових наборів, я можу його спокійно назвати, на першому місці це Ізраїль, на другому місці це США, на третьому – Південна Корея, на четвертому – Грузія і на п'ятому – Польща. От це топ-5 країн, які дуже сильно через наш фонд допомогли, і ми дуже багато тисяч продуктових наборів видали мелітопольцям. І от ми продовжуємо в такому плані працювати. На жаль, ми видавали раніше взагалі всім, хто приходив, ми не розбиралися. Якщо людина прийшла, значить, він потребує допомоги. І ми раз на 2 тижні видавали продуктовий набор. Ну, у нас були списки, все це контролювалося. Потім ми переключилися на те, що ми продовжували доставку весь цей час людям одиноким, з обмеженими фізичними можливостями, з інвалідністю. І почали видавати допомогу дітям віком від 3 до 16 років. Ну, батьки приходили зі свідоцтвом про народження і отримали допомогу. Але через фінансові труднощі вже ми зосередились тільки на допомозі доставки продуктових наборів людям з обмеженими фізичними можливостями похилого віку в Мелітополі. І зараз ми от 3 рази на тиждень розвозимо по домам, але покращили якість продуктового набору. Я хочу сказати, що спільними зусиллями і грошима, і деякі підприємці продовжують безкоштовно привозити нам фонд деякі продукти. Досить солідний у нас продуктовий набор, в нього входять і яйця, і м'ясо, і масло вершкове, і олія, і солодощі деякі, крупи, макарони. Досить солідний. По мелітопольським цінам ціна одного продуктового набору зараз від 400 до 450 гривень, який ми возимо цим людям. І от зараз десь 400 продуктових наборів на тиждень таких ми видаємо в Мелітополі. Виїжджали без проблем? Ну, відносно без проблем. У нас був дуже на той час вже уже досвідчений водій, який був одним з найкращих, перевізник. Я йому дуже вдячний. І я хочу сказати, що ті люди, які не розуміють специфіку життя і виїзду з окупованих територій, вони дуже-дуже неправі в тому, що сваряться на перевізників, які за гроші вивозять людей, або в колоні раніше машини супроводжували як лідер колони по маршруту. Вони неправі, я скажу чесно. Я дуже вдячний, я б заплатив набагато більше. Я виїжджав особисто за гроші, хоча я вже був волонтером, скажімо так, уже одним всі розуміли, яку я роль граю, як я допомагаю, і ці люди. І навіть мені він казав, я з тебе гроші з вашої машини не візьму. Я сказав, ні, я тобі все одно дам, бо це дуже небезпечна робота, і я їм вдячний дуже сильно. І ми виїхали відносно дуже швидко. Тому що якщо ти раніше, це зараз їздять через Васильівку, а раніше їздили через Молочанськ, через Такмак, зовсім іншими маршрутами, через села, де не одного знаку нема і навігатор зв'язку не було, не працював. Тобто якщо ти не знаєш дорогу, шансів, що ти доїдеш до Запоріжжя, їх просто не було. І люди, які не знали дорогу, вони їхали самотужки, вони проїжджали через 30 блокпостів. Це не перебільшення, це факт. І блокпости були дуже-дуже різні. З різними настроями і з різними людьми, які там стояли. Не всі доїжджали. Ми виїхали з професіоналом, який ми проїхали всього 10 блокпостів. По самому найкоротшому маршруту, який міг бути і найкращому. Тому я йому дуже вдячний. Це було нелегко, це було нервово, це було небезпечно, але ну, нам все вдалося і слава Богу. Яка ціна виїзду була? Якщо їхати в машині з ним, то це $100 було на той час.
квітні. А якщо їхати на своїй машині з ним в колоні, це було 200 доларів з машини. Ну, в машині вже скільки людей буде сидіти, це вже твої проблеми. Чи вдалося вивезти ваші нагороди? Ой, це найцінніше, що в мене є, я скажу чесно. Бо якісь матеріальні речі, там квартири, там машини, це все можна купити все одно. Ще молодий, сила є, розум є, здоров'я є, так що це не проблема для мене взагалі. А нагороди – це пам'ять, це те, що зігріває і буде зігрівати потім. Тому в першу чергу я евакував їх. Евакував я їх в безпечне місце. Вони знаходяться не в Мелітополі, але на тій території, в безпечному місці. Ви зазначили, що на початку на власні очі бачили мародерство. Це було лише початок окупації. Як зараз? Можливо, люди розказують, що відбувається зараз в Мелітополі? Що стосовно мародерства, дуже швидко навели порядок. Дуже швидко навели порядок самі мелітопольці. Бо тоді ще росіяни, вони, скажімо так, дуже пасивно приймали участь у житті міста. Взяли під контроль, але не втручалися майже нікуди. Майже нікуди. Тому ми самі актив міста і ті, хто залишилися, там спортсмени в місті, бо нікого із силових структур вже не було з першого дня. Нікого. І налагодити ситуацію ми змогли своїми силами. Тобто це були і спортсмени, це були декілька, одна фірма охоронна залишалася в місті, вони дуже допомогли, навели порядок. Сформувалися такі дружини народні, які чергували вночі на районах, як патрулі народні. І от ці народні патрулі, вони контролювали те, щоб більше не було мародерства. І мало того, що це припинилося, почали повертати награбоване в декілька центрів в місті. Один з центрів був у мене. Я зробив оголошення, що хто, ну, знаєте, там... Я особисто тих людей, які забігли в АТБ чи в Сільпо за продуктами і піддалися цій паніці, страху, я їх не засуджую, скажу чесно. Бо ніхто не проходив курси, як себе поводити в окупації, ніхто не проводив курси, як під час війни і так далі. Це було дуже страшно, були емоції через край били, але хотілося якось посприяти, якось контролювати порядок в місті, бо це наша безпека всіх, хто там залишався. І я зробив також об'яву, що хто визнає свою провину, може принести і здати все награбоване нам в спорткомплекс. Ми це будемо все записувати, формувати, давати потім об'яви. Якщо будуть знаходитися господари з документами, ми будемо віддавати. Ну, це було ситуативно, інтуїтивно все зроблено, бо варіантів інших не було. В місті влади не було вже на той час. Ми 33 одиниці техніки повернули законним господарям, які прийшли з документами. Це і Комфі, і Фокстрот, і якісь приватні офісні підприємства там різноманітні. За більшістю не прийшли. І спочатку ми до нас приїжджали з лікарні, просили там, дайте нам морозильні камери, нам потрібні там, бо також там приїжджали з якихось там притулків. Ми там багато чого пороздавали вже потім нашим якимось цим органам, лікарням. А те, що залишалося вже в кінці, ми вже десь через 6 місяців, ми просто-напросто попродавали саме це. І ці гроші пустили на закупку. Ну, все законспектували, люди, є все це, скажімо так, записано, щоб потім, звичайно, ніхто не сказав, що ми собі це забрали. Ну, і ці гроші ми витратили на закупку продуктових наборів для мелітопольців. Тому що сенсу від того, що воно стоїть, і вже господарі там не знайдуться, ніякого нема. Ну, такі, багато таких було нас історій різноманітних. Це важкий час був. На сьогодні особисто для вас що важче – волонтерство чи спортивна кар'єра? Ви знаєте, для мене ці дві діяльності, у них дуже багато спільного. Тому що волонтерство – це від спорту що в нього? Це також конкуренція. І там важко, скажу чесно. Є нюанси, і там важко, але це коли ти здобуваєш успіх, і там, це дуже приємно. І сама робота, робочий процес, подолання труднощів, і коли ти отримуєш результат, це, скажімо так, дуже мотивує, ти себе відчуваєш живим просто-напросто. Тому важко, іноді дуже важко, але дуже цікаво.
Пане Валерію, і, власне, на завершення, що після перемоги України? Що найпершим зробити? Ну, я не знаю, що найперше. Найперше, ну, напевно, якось будемо все-таки святкувати. Недовго, бо роботи дуже багато. Недовго, десь трішечки випадемо з життя, може, на день-другий. А не без цього, всі ми люди. Але роботи дуже багато, дуже багато. Я думаю, що після повернення в Мелітополь її буде ще більше, ніж було. І треба буде відбудовувати місто, треба буде, як би не закінчилося, треба буде налагоджувати всі процеси в місті і ті всі амбітні плани, які були у керівництва міста, для того, щоб зробити його ще кращим, які були у мене особисто в спортивній сфері, їх потрібно буде з подвоєною енергією і з подвоєним графіком досягати. Тому я думаю, що після перемоги десь через рік, через два, вже Мелітополь знову будуть всі в приклад ставити і казати, що це супер бізнес-план, який використали на 100%, реалізація була на 100%, бо ми цим і відрізняємось від інших міст. Тому планів дуже багато. Ну, працювати, будемо працювати. Пане Валерію, я вам дуже дякую за розмову. Віримо в Збройні Сили України і віримо в швидку деокупацію Мелітополя та інших населених пунктів. Дякую, слава Україні. Героям слава.